З кожним роком росте кількість людей, які вільно та безперешкодно розпивають спиртні напої у парку культури та відпочинку. Це носить масовий та систематичний характер і є грубим порушенням чинного законодавства, зокрема статті 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказане явище згубно впливає не лише на осіб, які розпивають алкоголь, а й на формування підростаючого покоління, яке за усім цим спостерігає. Не вплинувши на цю ситуацію, ми можемо втратити цілі покоління мешканців, основним заняттям та ціллю яких стануть алкоголь та сигарети. Тому вирішення цього питання є вкрай необхідним. Турбують червоноградців питання технічного стану атракціонів, що знаходяться у парку культури та відпочинку. До мене щоразу більше звертаються мешканці з питанням того, що стан атракціонів, які розміщені у парку культури та відпочинку, є вкрай незадовільним. Батьки побоюються за своїх дітей, адже у разі аварії наслідки можуть бути непередбачуваними. Зокрема, декотрі з мешканців зауважили, що на атракціоні «Веселі гірки» дітей прикріплюють не за допомогою спеціальних елементів, а за допомогою звичайних шнурків, що є недопустимим. Враховуючи вище викладене, прошу вжити заходів для перевірки усіх атракціонів, які розміщені в парку культури та відпочинку, на предмет їх безпечності для використання.